Добрий вечір всім. Сьогодні в нас дуже радісна новина. Сьогодні третій день спеціальної операції, так званої, яку ми називаємо евакуація Азовсталь. Вперше за спочатку війни, спочатку блокади Азовсталі нам вдалося вивезти понад 100 цивільних. Це маленькі діти, це жінки, а також люди похилого віку. Ірина Андріївна, вам передаю слово. Дякую. Найперше, колеги, вибачте, що ми так мовчали. Ми дуже хотіли, щоб це вдалося. І наша мовчанка була лише заради того, щоб люди вибралися живими, неушкодженими. Те все, що ви чули і бачили, напевно, на пабліках окупанта, не вірте, не слухайте. Чуйте і слухайте нас. Більше 100 людей евакуйовано, операція продовжується. Все це сталося завдяки саме контролю президента України Володимира Зеленського, Антоніо Гутєреша, МКЧХ, Міжнародного комітету Червоного Хреста, за що ми їм дуже-дуже велике дякуємо. Але деталі будуть згодом. Вже завтра, я сподіваюся, ми з Давидом Георгійовичем будемо зустрічати наших рідних маріупольців, які змушені були більше 50 днів під завалами, без їжі, без води, без зв'язку, вірити, що їх врятують, і ми їх врятували разом з вами, вашою вірою, вашою надією і вашими молитвами. З головним управлінням розвідки України, звичайно, дуже, і звичайно, наші хлопці, герої з Азову, вони там тримаються. Далі в нас наступна етап операції, звичайно, це вивести всіх інших. Там ще багато людей лишаються, в них багато проблем. Це було перше припинення вогню над Азовсталю, вже 2 доби. Сподіваємося, що далі будемо працювати з міжнародними інституціями і зробимо можливим евакуацію всіх, хто знаходиться на Азовсталі. Тримаємось, Україна переможе. Всім дякуємо, тримаємось, молимось, сподіваємось. До зустрічі.